В Ірпені ж відкрили другу чергу модульних будинків. Туди переселяють людей, які жили у вагонах залізного містечка від «Укрзалізниці» та жінок з дітьми з першої черги модулів у Дубках. Як нині живуть люди, чим гріються і чи готові зимувати у тимчасових помешканнях, дивіться далі у нашому матеріалі. Добрий день. Доброго дня. Можна до вас? Вітайте гості. Покажіть свою кімнату. Ну, ось так ми живемо. Коли ми сюди заїхали, тут стояли дві кроваті, оці шкафи стояли. От наразі у нас дуже багато друзів, які нам допомогли. Нам повіддавали ліжко, дитинці віддали ліжко, крісло. Трошки щось ми купляли, стовбур, стульчик нам також віддали. От, і ми собі так зробили своє гніздечко, уют, тепло, якось по-домашньому. Сім'я Брик своє житло втратила навесні, коли окупанти зайшли в Ірпінь. У їхню багатоповерхівку влучив російський снаряд. Спочатку Євгенія з дітьми та онукою жили у Франції. Чоловік добровільно пішов до лав ЗСУ. Влітку родина переїхала до модульного містечка. Ось дивіться, наразі одного ранку я проснулася від того, що в мене в кімнаті щось капає. Зі щотчика, з електрощитової, в нашій кімнаті просто на пол стікає вода. Тут є ліжка, шафи, кухня, душові та навіть ігрова кімната для дітей. Але усе тут працює від електрики. Тож, якщо її немає, неможливо ні зігрітися, ані приготувати їсти. Ми 100% залежимо від світла. У нас все на світло. Коли немає по 8-12 годин світла, то наші діти не чаю не можуть попити, не поїсти нормально, нічого. Через часте вимкнення світла та перепад температур у кімнатах збирається конденсат, який осідає на стінах, стелі та підлозі. Коли є світло, нам тепло. Але коли його, розумієте, це ж, ну, давайте речі називати своїми іменами, це консервна банка. Тобто вона швидко нагрівається, швидко остиває. У нас цвітуть матраси, у нас цвітуть одіяла, тому що тут перепад температури, розумієте? І це ще не було мінуса, ще не було нашої справжньої української зими. Під час повного блекауту декілька тижнів тому жителі містечка були без світла 3,5 доби. У нас не було світла. Дуже важко. Було, у нас тут було 8-9 градусів тепла. Діти наші в шапках, в сапогах, в куртках. І наразі на сьогоднішній день всі діти як один хворі. В модульному містечку живуть і переселенці з тимчасово окупованих територій. Пані Наталя з Мелітополя. В Ірпінь з донькою переїхали наприкінці серпня. А ось це на матрасник, який я вам, за який я вам казала у кімнаті, я сьогодні його попрала. Оце плесіва, вона з нього не випаралась. Міський голова Ірпеня каже, ситуацію в містечку рятуватимуть генератори, які вже закупили і чекають на доставку. Ми будемо так само виділяти кошти на закупівлю ще додатково генераторів, бо ми розуміємо, що при нинішній ситуації сьогоднішній всі котельні на 100% повинні бути обладнані дизель-генераторами. На території модульного містечка є центральний корпус, куди підведено опалення з газової котельні. Генератор там також вже є. Якщо буде необхідність, то людей зможуть переселити туди, запевняє мер. В нашому модульному містечку, я думаю, точно не замерзнуть. Ми зробили два окремих вода підключення. Це від «Укрзалізниці» і від нашого центрального ТП. Звичайно, якщо буде повний блокаут, ситуація набагато ускладниться. Родини з дітьми вирішили переселити в будиночки нової черги. Там вже декілька днів проживають люди з залізного містечка. Ці модулі оснащені генераторами, тому світло та тепло є майже безперебійно. Пані Євгенія радіє, тепер і тепліше буде, і дітям гарячу їжу зможе приготувати. Наразі сьогодні ми переїжджаємо на нову хатку. Вітайте. Ось в такому стані. Зараз усе миємо, прибираємо. Знову створюємо уют, гніздечко. Ось так. Жити у модульному містечку людям доведеться близько року. Саме за цей час міська влада планує відновити поруйновані будинки. В Ірпені вже будують ще одне тимчасове містечко. І до кінця цього року сподіваються здати нові модулі в експлуатацію. Їдемо в поїзді. Далі. Наступна зупинка – мир. Перемога. Зараз на багатоповерхівці сім'ї Брик майоріє жовто-блакитний стяг. Вони вірять, що цей прапор майорітиме і вже на їхньому відбудованому будинку, куди вони повернуться своєю великою сім'єю. Олександра Кулібаба та Андрій Гегеля, телеканал «Київ».